Усі ми маємо той чи інший досвід міста. Хтось тут народився і живе усе своє життя. Хтось приїжджає сюди на навчання, щоб залишитись назавжди, або постійно змінювати свої міста. Хтось їде сюди задля кращого майбутнього, а хтось стає вимушеним мігрантом чи мігранткою. Когось жене сюди потреба чи необхідність, а хтось подорожує радше у своє задоволення. Місто є тією ареною, де твориться історія. Тут зустрічаються різні люди, відбувається обмін товарів, ідей, речей. Започатковуються політичні рухи, передаються знання. Наші міські досвіди дуже різні. Вони візуальні і тактильні, пов'язані зі звуками, запахами, дотиками, смаками. Тут ми разом вимріюємо спільне майбутнє. Дуже багато нашого життя, врешті, пов'язане з містом. Вітаю! Мене звати Наталя Отріщенко. Я сердечно запрошую вас на свій курс «Свої, чужі та сторонні». Я буду вашою супутницею в подорожі містами. Сподіваюся, що наші розмови допоможуть вам доцінити простір навколо. Інколи виходячи за межі власного дому, або ж навіть не покидаючи власної домівки, вирушаючи у віртуальну подорож. Цей курс про те, як доцінити простір. Це курс про те, як цінувати людей. Це курс про нас з вами і про ті простори, звуки, запахи, кольори, які нас оточують. Він озброїть вас низкою оптик, як дивитися на місто, як краще його розуміти, які питання до нього ставити. Ми будемо говорити про дуже різні аспекти міського життя. Про ресурси, якими володіє місто і містяни. Про будівлі, які творять міський простір, і про життя між ними. Про людей, які формують спільноти, або які інколи досвідчують міську самотність. Перша лекція, вона міститиме певні вступні зауваги, а також окреслить загальну тематику і філософію нашого курсу. Якщо ми мислимо про місто, то це місто завжди дуже конкретне. Міста змінюються в часі. Чи це античний поліс, чи це середньовічне місто, чи це місто індустріальної епохи, або місто постіндустріальне. Місто, яке досвідчило державний соціалізм. Місто, яке входить в час трансформації від державного соціалізму до капіталістичної системи. Весь час це місто дуже різне, але теж дуже конкретне. Якщо ми подивимося на класичні соціологічні тексти про місто, то вони також є дуже локалізовані у часі. Це або німецькі міста зламу 19-го, початку 20-го століття, або французькі повоєнні міста, міста 60-х, 70-х, або глобальні міста 90-х, 2000-х, або ж американські міста міжвоєнного часу або повоєнного періоду. Завжди йдеться про місто, яке є дуже конкретне, але дуже локалізоване у часі. І теж кожне місто має власну біографію. Якщо ми подумаємо про Львів ХХ століття, то це буде місто, яке застало імперію Романових і Габсбургів, Західноукраїнську Народну Республіку, Другу Річ Посполиту, Третій Рейх, Радянський Союз, врешті незалежну Україну. Ця біографія, вона впливає на місто, і коли ми думаємо про конкретний міський простір, ми завжди маємо розуміти, про який час іде мова. Окрім цього, міста змінюються в просторі. Ми розуміємо, що азійське місто, європейське місто, африканське місто, австралійське місто, міста в різних частинках України, вони теж можуть дуже відрізнятися за власними траєкторіями. І не можна мати єдину модель, яка дозволить нам пояснити усі ці множинні траєкторії, усі ці множинні досвіди міського життя. Жодна із наук не має монополії на вивчення міста. Кожна із них пропонує власну оптику і власний набір понять, власну мову, як ми говоримо, для того, щоб це місто описати, пояснити, можливо, навіть передбачити. Так само кожна із них має власний метод, шлях до того, яке знання ми отримуємо про міський простір. В першу чергу ми можемо подумати про географію, адже міста локалізовані. Географія мислить про місто просторово. Також ми можемо подумати про історію, адже, як ми вже знаємо, міста змінюються в часі, і історія допомагає нам зрозуміти, як ті чи інші феномени були локалізовані у тих чи інших міських просторах. Ми можемо думати про соціологію, і, власне, моє професійне запліччя є соціологічним. Я мислю про різні соціологічні поняття і концепти, як вони втілюються в міському просторі, змінюють його, формують його. Ми можемо використовувати різні поняття. Поняття соціальної дії, поняття конфлікту, поняття мобільності.
І деякі з них ми будемо з вами розпаковувати впродовж нашого курсу, задля того, щоб побачити, як вони відображаються в наших містах, як вони їх змінюють і як різні аспекти міського життя виражаються через ті чи інші соціологічні поняття. Ми називаємо це соціологічною уявою, здатністю поєднати певні теоретичні дискусії з конкретними виявами нашого щоденного життя. Або ж за конкретними виявами щоденного життя бачити якісь ширші загальні процеси. Можливість вибудовувати такі зв'язки є великою частиною нашого курсу. І я сподіваюся, що після цих лекцій ви зможете бачити через так звані соціологічні окуляри те, в який спосіб наші міста є продуктом наших з вами активностей, наших з вами ідей, наших з вами практик. Окрім історії, географії, соціології, місто так само вивчають містопланування, архітектура, економіка, політологія. Тобто, як ми бачимо, ціла група соціогуманітарних дисциплін в той чи інший спосіб намагається зрозуміти цей феномен. Що знову ж таки доводить нам актуальність тих питань, які ми ставимо. Чому місто? Чому саме міський простір? Чому саме містяни, їхні практики, їхнє щодення має нас цікавити? Міста пояснюють за допомогою різних метафор. І часто метафора – це те поняття, яке щось відкриває, а також щось від нас приховує. Скажімо, дослідник менеджменту та інновацій Петер Нінтіт сказав, що місто є багато речей водночас. Вони є складними і багатоликими. Вони є парадоксальними. І цю думку свого роду продовжує теж американський славіст Ларрі Вульф, який у книзі «Винайдення Східної Європи» говорить про те, що місто завжди уособлювало декілька конкуруючих реальностей – світів та прагнень. Отож, метафори, які ми використовуємо для пояснення міста, вони щось відкривають, а щось приховують. Найпопулярнішими метафорами є метафора організму. Скажімо, Річард Сеннет, соціолог американський, у книзі «М'ясо і камінь» (Flesh and Stone) «Історія міста у західній цивілізації» говорить про те, як різні метафори людського тіла відображалися у нашому мисленні про місто. Скажімо, ми можемо думати про легені міста. Зелений простір дуже часто постає частиною цієї метафори. Ми думаємо про циркуляцію міської крові, про артерії і вени міста, про рух. Рух транспорту, рух каналізації, рух води, рух різних ресурсів, які відбуваються у місті. Ми думаємо про серце міста, яке б'ється на площі чи в соборі. Ми думаємо про голову міста, про те, де приймаються рішення, про те, хто вирішує, як розвиватися цьому місту. Сам організм, місто як цілісна система, яка функціонує за певними правилами, є досить популярною метафорою, і я впевнена, що багато з вас зустрічали її десь у своїй повсякденній діяльності. Показово, що Жайме Ларнер, який свого часу був мером міста Курітіба в Бразилії, використовує поняття акупунктура міста. Тобто точкове вколювання в певні проблемні місця, що знову ж таки передбачає мислення про місто як про організм. Інша метафора, яка пропонує протилежну свого роду логіку до міста-організму, це місто-машина. Місто раціоналізованих процесів, місто, яке можна спланувати, місто, яке можна передбачити. Похідною від цієї логіки є мислення про місто як про комп'ютер. Умовно кажучи, всі міські процеси, все те, що відбувається в місті, можна звести в набір даних, який ми завантажимо у машину, машина його проаналізує і в підсумку запропонує нам оптимальні рішення. Така технократична уява, вона теж є присутня в нашому, особливо сучасному мисленні про розумні міста, про міста великих даних. Також ми можемо мислити про місто як про книгу, яку ми відкриваємо і читаємо. Про це буде окрема лекція, про те, як читати місто як текст і які різні тексти місто продукує про себе. Однак вона теж передбачає а. фігуру автора, б. фігуру читача чи читачки, які безпосередньо працюють із цим текстом. Хтось його творить, хтось його намагається прочитати, зрозуміти, і часто ці люди можуть не співпадати в своїх уявленнях про те, який текст ми отримали у підсумку. Врешті, метафора, яка є мені дуже близькою, це метафора мережі. Тобто низки вузлів і зв'язків, які формують наше місто. Тобто вузлами в цій мережі може бути будь-що. І, власне, в цьому і основна фішка міста.
що воно існує водночас як матеріальна реальність, але теж як символічна реальність, як набір ідей. І, власне, якщо ми мислимо про місто як про мережу, в цій мережі поєднуються і люди, і об'єкти, і речі, і абстрактні ідеї, пов'язуються в дуже різний спосіб. Інколи як безпосередні міцні зв'язки спільноти, інколи як радше дуже функціональні стосунки обміну, інколи як просто постійне думання в тому чи іншому напрямку, яке дозволяє нам оптимізувати певні процеси і уявити міське майбутнє. Але врешті, чим є місто? Давайте спробуємо запропонувати хоча б якесь визначення. Найчастіше місто визначають через кількість населення. Тобто, умовно кажучи, має жити стільки-то людей на такій-то площі, достатньо щільній, взаємодіяти між собою в певний спосіб. Однак ми розуміємо, що будь-яка кількісна відповідь, вона буде хибувати в певний спосіб. Умовно кажучи, в Україні містом є Вижниця з дуже невеликою кількістю населення, близько 2000, якщо я не помиляюся. А також Київ, багатомільйонне місто. І чи ми можемо говорити про те, що ці міста, вони є в чомусь подібними, так, вони є містами, але чи кількість населення буде тією визначальною рисою, яка буде формувати їхню міськість? Чи радше ми потребуємо теж інших категорій, окрім щільності і кількості населення? Ми можемо мислити про особливу соціальну структуру, яка формує місто. То, що це йдеться про певну спільноту людей, які не обов'язково знають одне одного, які належать до різних соціальних груп, які часто стратифіковані в різний спосіб. Ми теж можемо мислити про місто як про особливу організацію виробництва. Якщо часто ми використовуємо ці протиставлення міське-сільське, однак я хочу їх спроблематизувати в цьому курсі і показати, що вони насправді, як і будь-які дихотомії, є проблемними. Спосіб виробництва, який у селі часто пов'язаний з аграрним циклом, у місті індустрійному певний час перейшов на фабрику. Згодом перейшов в офіс. А зараз, в часі пандемії, ми всі так чи інакше сидимо у своїх квартирах. Тобто різні способи життя і різні способи виробництва, які видозмінюються з часом, уже не є чітко прив'язані до конкретного простору, до конкретного міста чи села. Зараз можна однаково успішно працювати в ІТ, живучи в місті або живучи в невеличкому селі у Карпатах. Отож, тобто це не тільки про кількість населення, це не тільки про соціальну структуру, це не тільки про спосіб виробництва. Це теж про певну організацію простору. Про те, що всі ці незнайомці, всі ці свої, чужі і сторонні можуть десь зустрічатися разом. Можуть бачитися одне з одним, можуть спілкуватися, якщо вони цього хочуть, або можуть вдавати, що не знають одне одного. Це про наявність певних місць, де ці люди можуть взаємодіяти між собою, де у них є принаймні потенціал до цієї взаємодії. І врешті це теж про певні способи життя, про певні практики нашого щодення, які виражають міський спосіб життя чи сільський спосіб життя, якщо ми все-таки використовуємо цю дихотомію. Як я вже згадувала, міста теж бувають матеріальними, але вони теж існують в нашій уяві. І ця уява про місто є теж дуже важливою частиною нашого думання, нашого міркування про те, чим є місто. Для мене дуже показовою є історія Багдаду з коміксу «Пісочна людина» Ніла Геймана, коли, по суті, це місто було запаковане в сон, в уяву і передане до майбутніх поколінь. Мені здається, коли ми теж будемо мислити про місто як про певну уявну категорію, ідеальне місто, це теж допоможе нам в нашому повсякденному мисленні міському і буде творити певні орієнтири щодо того, куди нам рухатися разом, як спільноті. Наскрізною лінзою нашого курсу будуть стосунки і зв'язки. Я хочу, щоб під час наших розмов ви завжди думали про те, що мене пов'язує з тим чи іншим аспектом міської дійсності. Чому він є для мене близьким? Або чому я його помічаю чи не помічаю? Чому думати про нього складно? Чому я взагалі ніколи про нього не думав? Якщо ми використаємо цю перспективу, якщо ми будемо думати про взаємодії в міському просторі, про різні типи стосунків, які формують нас як спільноту, які теж формують наші зв'язки з дуже різними аспектами міського життя, як з будованим середовищем, як з природним середовищем, як і теж із набором ідей,
то це допоможе нам так само разом витворити якісь певні візії, які, як я сподіваюся, стануть частиною нашого спільного майбутнього. Власне, і здатність бачити ці зв'язки є тією соціологічною уявою, про яку я вже згадувала на початку. Якщо слідувати за логікою акторно-мережевої теорії Бруно Латура, Мішеля Калона та Джона Ло, власне, місто формують ці зв'язки. Зв'язки між людьми, між неживими об'єктами, хоча це розрізнення живого і неживого є досить складним і частиною значного теоретизування в соціальних науках. Але так само, власне, оцей символічний простір, який ми включаємо в нашу розмову про те, що є для нас своїм і чужим, мені видається, це теж дуже перспективна оптика, яка допомагає нам концептуалізувати місто. Подумайте про проїзд у трамваї. Як багато взаємодій включені в цей процес? Так, потрібні люди, потрібні пасажири і, як мінімум, водій, який знає маршрут і веде вас. Потрібен також трамвай, дуже матеріальний об'єкт. Потрібні рейки, по яких ви будете рухатися. Потрібен певний символічний обмін. Обмін грошей на квиток. Звичайно ж, якщо ви не хочете бути безбілетником чи безбілетницею. Потрібна також сама ідея мобільності як необхідної складової міського життя. Отож, ми бачимо, що така звичайна, здавалося б, щоденна практика проїзду в трамваї, уже може бути частиною нашого соціологічного мислення і нашої проблематизації того, що ми вважаємо, в принципі, звичною щоденною практикою. Я б хотіла, щоб під час цього курсу ви навчилися бачити такі зв'язки, проблематизувати їх. І щоб ті речі, які здавалися б для вас самоочевидними, можливо, під кінець курсу такими уже не були. Зараз я хочу навести цитату Пауля Тіліха, яка, мені видається, є дуже показовою, і це єдина цитата, дослівна цитата, яку я пропоную вам у вступній лекції. Я бачу місто як велику можливість. Як можливість до розмови. Як можливість побачити когось чи щось, що не є таким самим, як я. Щось, що, можливо, не є мені близьким, виходячи з мого власного культурного досвіду. Але щось, за рахунок чого я сама можу вирости, я сама можу дізнатися щось нове. Власне, бачити цю перспективу незнайомого. І незнайоме в місті – незнайомі люди, незнайомі будівлі, незнайомі звуки. Щось таке, що є для нас, можливо, не до кінця очевидним, мені видається, це дуже важливо. Власне, цей рух між незнайомим, міжстороннім, яке час від часу може бути для нас чужим тільки тому, що ми цього не знаємо, тільки тому, що ми цього не розуміємо. Цей шлях від чужого, стороннього до свого, він проходить через 3 основні етапи. Ми дізнаємося щось через когнітивне знання. Ми вибудовуємо певний емоційний зв'язок через афективні речі. І ми теж практикуємо свої знання і емоції. Без цих практик, без цього реального тілесного втілення, на жаль, наші знання і емоції залишаються лише нашими знаннями і емоціями. Якщо ми думаємо про місто як про колективний проект, як про спільний проект, ми теж маємо мислити про спільні дії. І відтак, ця особиста і спільна відповідальність за людей, які живуть навколо, за ті простори, які ми заселяємо, за ті будівлі, в яких ми живемо і працюємо, за ту природу, яка нас оточує, за ті образи і тексти, які відтворюються в місті. Спільна відповідальність – це, мені видається, то якщо би я мала зрозуміти, що є вдалим підсумком цього курсу, то, мабуть, це буде якраз оця спільна відповідальність, яка у нас сформується, у кожного із нас, і теж у нас, як у спільноти містян і містянок. І я сподіваюся, що ви не будете слухати тільки мене, ви теж будете щось робити по ходу справи. І тому до кожної лекції я буду пропонувати вам певні вправи. Вправи на розвиток соціологічної уяви, вправи, можливо, теж на подумати про те, де ми є, хто ми є, як ми є. І першою вправою, яку я попрошу вас теж зберегти на весь курс, тому що ми неодноразово будемо до неї реферувати, я її назвала «Список міст» або «Список місць». Будь ласка, візьміть аркуш паперу і запишіть на ньому у кількох рядках поспіль. У першому із них напишіть, де ви народились. У другому, будь ласка, вкажіть ті міста чи місця, де народилися ваші батьки. В третьому, вкажіть ті міста, де ви навчалися.
Я розумію, що їх може бути багато, і я тут маю на увазі не лише школи чи університети, а також, можливо, якісь курси водіння чи мовні курси. І, будь ласка, зупиніться десь на 5. Тобто більше, ніж 5 не вказуйте, бо розумію, що в когось, можливо, було дуже багато різних освітніх ініціатив. Також 4-й рядок. Вкажіть міста, де ви працювали, куди ви їздили у відрядження чи по справах. Якщо ви ще навчаєтеся, тоді ви можете вказати ті міста, куди вас вели ваші якісь особисті справи. Теж, будь ласка, не більше 5. І я розумію, що ставити такі завдання в часі пандемії, коли наші подорожі є обмеженими, воно так трошки жорстоко, але все ж попрошу вас у навчальних цілях піти мені на зустріч і написати цей список. Ще більш жорстоким є 5-й рядок. Напишіть ті міста, де ви відпочивали. І теж, будь ласка, не більше 5. В 6-му вкажіть міста, куди ви мрієте поїхати. Теж, будь ласка, 5, не більше. І нарешті, 7-й, останній рядок. Зазначте ті міста чи місця, де відбуваються події ваших улюблених фільмів, книг, серіалів. Теж, будь ласка, 5. Отож, ви отримали цей невеличкий список, і я попрошу вас поміркувати про те, що взагалі він може означати. Яку історію він може розказати про вас, але теж про ту спільноту, в якій ви живете. І, будь ласка, збережіть цей список, тому що ми ще будемо до нього повертатися під час декількох наступних лекцій. Також до кожної лекції я буду пропонувати вам читання для натхнення. Це книжки, які написані або перекладені українською, в дуже різних жанрах. Тобто часом це художня література, часом це більше науково-популярні тексти. І я сподіваюся, що, власне, це різноманіття різних жанрів допоможе вам побачити множинність способів оповіді про місто. І розпочати б я хотіла з того твору, який, я впевнена, багато із вас колись читали, але попрошу вас одягнути соціологічну оптику і помислити про цей текст, власне, як текст про місто. Це перший так званий урбаністичний роман в українській літературі, книга Валеріана Підмогильного міста, написана в 28-му році. І те видання, яке у мене у руках, це перевидання 2017-го видавництва «Основа». Воно таке яскраве, кольорове, симпатичне. І я дозволю собі зацитувати вам одну фразу з цього тексту. «Степан непомітно дійшов до Хрещатика, відразу опинившись у гущині натовпу. Він озирнувся і вперше побачив місто вночі. Він навіть спинився. Блискучі вогні, гуркіт і дзвінки трамваїв, що схрещувались тут і розбігались. Хрипке виття автобусів, що легко котились громісткими тушами. Пронизливі викрики дрібних авто і гукання візників разом з глухим гомоном людської хвилі раптом увірвались в його заглибленість. На цій широкій вулиці він здибався з містом віч на віч». Власне, про цю зустріч із містом і про подальшу історію Степана Радченка я пропоную вам дізнатися впродовж читання цієї книги. І якщо хтось із вас пригадує сюжет, то, власне, я, на жаль, заспойлю. В кінці Степан Радченко сідає писати свою повість про людей. І, власне, про людей ми поговоримо наступного разу. Під час нашої зустрічі, яка буде присвячена місту і людям.